І до спортивних новин. На Дніпропетровщині визначили кращу студентську команду з волейболу. Такі змагання проходять щороку, кажуть в обласному департаменті молоді та спорту. У фіналі за звання найсильніших боролися з півсотні волейболістів. Як пройшли змагання та хто виборов головний приз – у наступному матеріалі. Серед спортсменів команди-переможниці – Микита. Хлопець навчається на інженера-енергетика. Волейболом займається років з 10. Говорить, команда дружня. Майже всі з одного факультету. Добре знають один одного. Гра була дуже такою цікавою, насиченою. До кінця не могли зрозуміти, хто буде переможцем. Тобто, то, що ми хотіли перемогти, вони дуже хотіли перемогти. Ми виграли 2-1 по партіям. Спочатку було дуже важко, але потім знайшли комунікацію, правильні позиції, правильний ритм і наладили свою гру. Тренер переможців розповідає, гра була складною і емоційно, і технічно. Ми зіграли з однією з сильних команд, проти нас Кам'янська грала. Це команда, яка спеціалізується на спеціальності фізична культура, саме волейбол. Тому особливо приємно було, що команда Дніпровської політехніки показала клас, тому що у нас різні технічні спеціальності, айтішні, не профільні, але талановита наша молодь, наші волейболісти показали дійсно командну роботу і командний результат. Максим грав за команду суперницю дніпрян. Кам'янчанин впевнений, могли краще, але духом не занепадає. Не буду скривати. Ми програли, тому будемо тренуватися і в наступному році будемо брати реванш. У нас є високі хлопці, з якими можна грати. Є хлопці, які не унивають, є які, що зривають свої емоції. Ну, це все поправимо, тому все, що нам потрібно, це тренування і трішки часу. Капітан волейбольної команди Кам'янського запевняє, його хлопці дійсно багато тренуються. Тричі на тиждень по кілька годин. Так, цього разу вони програли, але попереду інші змагання. Наставник переконаний, такі зустрічі спортсменам дуже потрібні. У нас іде війна, і ми повинні цими заходами відволіктись від негативних емоцій. І всі наші перемоги присвячувати перемозі нашої армії над Росією. За першість в обласних змаганнях боролися понад 40 волейболістів. У фіналі зійшлися 4 команди. Після кількох годин затятих матчів чемпіонський титул другий рік поспіль здобули студенти Дніпровської політехніки. Сам турнір присвятили Міжнародному дню студентського спорту. Да, зараз дуже обмежена кількість заходів спортивних, і тому наша область намагається все-таки зберегти тенденції, зберегти такі змагання для того, щоб студенти все-таки були заохочені до спортивних занять. Ми знаємо, що фізична культура, спорт є пріоритетом розвитку і відбудови нашої країни. Ніколь Савченко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».